Добрий вечір або день, якщо ви дивитесь цю програму зараз, днем. А у нас в гостях мер міста і наша традиційна програма «Запитай у мера». Дякую, було багато запитань, Юрій Кирилович, вам треба відповідати. Із закордону та західних регіонів до осені повернуться не всі діти. Чи розглядається мером питання можливості скорочення шкіл? Бюджет міста явно буде скорочений, можливо, вже зараз варто переформатувати, ну, як мінімум, дві школи. Насправді, питання освіти, воно давно стоїть на порядку денному, і зрозуміло, що скорочення чисельності учнів, а ми розуміємо, що це можливо, хоча з іншого боку ми очікуємо і наплив внутрішньопереміщених осіб до Славутича, тому що система освіти, якість освіти в нас достатньо висока, і сподіваємось, що хтось захоче її для своїх дітей забезпечити і приїхати до Славутича. Але сьогодні в цей воєнний час, воєнний стан, поки що я вважаю недоречним піднімати питання щодо переформатування шкіл. Це болюче питання. В першу чергу воно болюче для самих батьків, для тих, в кого дитина сьогодні навчається в тому чи іншому закладі середньої освіти, і треба її переводити в іншу школу, да, до іншого, можливо, з цим вчителем, можливо, до іншого вчителя. Тут, до речі, була історія про те, що вчительку замінили, і навіть не просто вчительку, а класного керівника замінили, і діти підняли питання в соціальних мережах, ми зараз з цим працюємо, да, бо вони хочуть залишити собі ту вчительку, яка була. Така сама історія, ми хочемо навчатись в своїй школі. Ми не хочемо іншу, навіть якщо ви кажете, що вона чимось краще, що там кращі комп'ютери чи кращий ремонт зроблений. Тому питання дуже тонке, дуже непросте, і воєнний стан, воєнний час його сьогодні ще більше хвилювати батьків, я б не хотів відверто. Хоча економічно це вже давно назріло. Ми більше схиляємось до того, щоб оптимізувати свої витрати на утримання цих закладів. Бо з іншого боку, окей, ми відмовились від однієї школи або навіть двох, як пропонують найрадикальніші прагматики. Що це означає? Це означає, що у нас дві будівлі стоять пусті. Ми їх не опалюємо, ми знаємо, що буде з цією будівлею, бо бачимо нашу поліклініку. Ми їх не охороняємо, історія та ж сама. Тобто витрати на опалення і охорону в будь-якому разі треба нести. Ті вчителі, які там навчають дітей, вони все одно перейдуть в іншу школу, і велика кількість з них буде працювати там. Ну окей, ми зекономимо на технічках, на техперсоналі. І це все. Тобто, насправді, на поверхні економія не така велика. Якщо ми кажемо, що в нас заклад затребуваний в іншому напрямку, да, це інша переформатувати. Да, переформатувати, це інша історія. Але ж сьогодні цього запиту немає. Ми працюємо активно, працюємо і з нестандартною освітою, і з недержавною освітою для того, щоб в Славутичі такий заклад з'явився. Але поки що його немає, і ми не готові до того, щоб переформатовувати освіту прямо сьогодні. До цього треба готуватись. Плани такі були. Були, до речі, плани на цей рік, але війна все змінила. Незважаючи на те, що вона забрала ресурс, вона каже про те, що ми повинні піклуватись про наших людей, бо їм і так важко. Тому на цей сезон в моїх планах таких речей немає. Хоча все може змінитись, бо ми не знаємо, як ми будемо починати навчальний рік, в яких умовах буде Україна і Славутич, зокрема. Я знаю, що до середини травня комітет не збирався нагороджувати дорослих славучан. Були тільки амбасадори та діти. Що привело до того, що мер вручав більше 500 грамот на сцені кіноконцерту? Славутич в ці вихідні мав 35 років. Це як день народження. Ти можеш його не святкувати, але об'єктивно воно є. Зазвичай ми до Дня міста нагороджуємо почесних громадян і тих, хто отримує нагороду за особистий внесок в розвиток міста. В цьому році цих нагород не було. Ні, були почесні громадяни, але, на жаль, були, бо це посмертно, бо це загибли наші герої, і буде ще двоє, і Ігор Кірпічов, і Дмитро Буряк. Я буду ставити питання на сесії про присвоєння їм також звання почесний громадянин міста. Виділяти в цей період когось за особистий внесок в розвиток міста, ну, я вважаю, найбільший внесок в розвиток Славутича сьогодні вносить Збройні Сили України, які боронять нашу землю. Бо без цього не буде розвитку. Не буде Славутича взагалі, зокрема для мене, ну, це 100% не існує Славутича не українського міста. Ну, не існує. Тому за особистий внесок в розвиток міста в цьому році нагород не було. Так само, як не було грамот. А була акція, яка називалась дуже просто «Дякую». «Дякую». Звичайно, ми її тільки розпочали.
ми не подякували всім, кому б хотіли, а я і в вашому ефірі казав про це, і на цій події казав, що маємо подякувати більше 8 тисячам людей, які вийшли і показали, що Славутич – це українське місто. Вони заслуговують на подяку, нашу подяку. Я знаю, що в соціальних мережах розгорнулись шалені обговорення, кого подякували, кому не подякували, чому цим подякували. Можу гарантовно сказати, всім, кому подякували, точно є за що. Ну, точно є за що. І точно не подякували тим, хто достойний, щоб їм дякували завжди. І ми будемо продовжувати це робити. І це не означає, що хтось в перших рядах, хтось в останніх. Абсолютно ні. Абсолютно ні. І справді ми не готувались до цього, але вирішили, що все-таки треба людям подякувати. Робили це достатньо швидко, з урахуванням того, що у нас було фактично 2 поспіль днів жалоби. Тому і заходи переносилися, це було не в п'ятницю, як ми запланували, все робилось дуже, дуже поспіхом, деякі помилки ми наробили навіть з того, що планували, багато що не запланували, і будемо продовжувати це робити. А до тих, хто вважає, що комусь треба обов'язково подякувати, то це ж дуже просто. Зняти слухавку, зустріти людину, сказати «дякую». Не обов'язково від міського голови отримати в руки от таку подяку. Бажано. Або інший спосіб. Навіть не треба йти до виконкому, навіть не треба телефонувати міському голові, є електронна приймальня, напишіть там, я вважаю цю людину, треба подякувати, бо вона отак всім допомагає. Ми не можемо всіх побачити, бо багато хто займався тим, що допомагав Славутичу. Ну, дуже багато. Ми амбасадорів запросили 200, а визначили амбасадорів трошки більше 20. Але там жодних образ немає. Я навіть знаю тих, хто сказав, окей, ми не отримали амбасадора Славутича, а ми дуже хочемо бути вашими амбасадорами, будемо працювати далі. Без образ, от відверто без образ. Бо тут не може бути образ. Тут треба людині просто подякувати. Якщо ви знаєте когось, хто заслуговує на цю подяку, то це треба зробити. Єдине є виключення. Виключення – це от як зробити людину щасливою. Треба її взяти, душити, поки вона не почне помирати, а потім відпустити, і вона щаслива. І ти ж врятував життя людині. Да? Оцих речей бути не може. Тобто подяку за те, що врятував життя, яке ти сам хотів знищити, ну точно я не буду цього робити. Тут, вибачте, кожен визначає сам для себе. Тут, це навіть не політика, це особиста позиція. Тому цих подяк від мене, дякую, ну не буде, не буде. А хто вважає за необхідним подякувати тому, хто йому допоміг, що допомагав іншим людям, дякуйте. Це треба робити. І я дякую всім, кожному славутичанину за те, що ви впорались з цим. Попереду дуже важко все буде. Але те, що ми пережили з вами, це ж ви всі разом пройшли цей шлях. Готували їжу на вогнищах, пережили без світла, вийшли на вулицю, вигнали окупантів. Дякую вам всім, кожному дякую. А саму акцію «Дякую» ми будемо продовжувати. Продовжувати, я думаю, протягом всього літа. Тому що людей, які заслуговують на подяку, дуже багато. Нагадуйте про них. Відверто кажу, нагадуйте. Декого ми справді згадали через годину після того, як завершили цю акцію. Так, було більше 500 людей. Хотілося за кожного щось сказати. Чому ми дякуємо саме цій людині? Чому дякуємо тим, хто розвантажував? Чому дякуємо тим, хто їздив? І тут немає критерія, що комусь треба подякувати, а комусь ні. Ну от як визначити водія, якому дякуємо, а якому ні? Той, хто з'їздив скільки разів? Один раз достойно, що подякувати? Трьох. А чому трьох? А можливо цей один врятував чиєсь життя? Можливо цей один водій привіз ліки, які врятували життя? Тому тут немає критерію, його просто не існує. Ми маємо дякувати всім. І маємо бути з повагою один до одного. Тому що ті, хто розхитує цей хейт в соціальних мережах, от вони мені нагадують трошки кадирівські війська а-ля TikTok. Ми всім розкажемо, як треба робити, навіть покажемо на камери, які ми круті, гарні, класні, але самі робити нічого не будемо, бо не хочемо, бо не вміємо, бо не маємо хисту до того, бо просто нам це не треба. Але розхитати суспільство, да, до цього ми готові. До цього ми готові. Тому не слухайте дурниць, ще раз повторюю, немає жодного негативного відношення тих, хто справді допомагав Славутичу, ще раз цим готовий дякувати і дякувати. А якщо вважаєте за потрібне когось відмітити окремо, пишіть на електронну приймальню, ми будемо це обов'язково враховувати.
дуже багато таких людей, яким ми будемо дякувати. Ще раз повторюю, це лише перша хвиля, і вона не тому перша, що головна, а тому, що ми просто розпочали. Можна було розпочати в офігенному порядку, але потім треба було повертатись, бо когось на букву А прізвище точно б забули і повертались знову. Це акція «Дякую», це не нагороди, це не почесні громадяни, це не особистий внесок і навіть не грамота, як писали люди. Це дякую, щире дякую від міського голови. Те, що щире, там не було конвертів. Це інформація для тих, хто критикує. Для дітей, до речі, були панамки. На нагородження амбасадорів зайшла мова і про музей Чорнобиля. Про те, що зараз, мабуть, варто повернутися до цієї теми, тому що туристів на ЧАЕС зараз неможливо попасти. А ось Славутичі, куди і перевезли експонати того музею, можливо все і зробити зараз. Ми цього і прагнемо зробити. Ми справді змогли зберігти в себе експонати виставки «Чорнобиль-35», «Чорнобиль-подорож», яка була на ВДНГ. Ці експонати у нас сьогодні. Для того, щоб їх інсталювати, треба зробити чимало роботи. Це коштує певних грошей. Ресурс обмежений, це раз. А друге, ми не все маємо право сьогодні сплачувати. Є обмеження під час військового стану, що ми можемо купувати, що ні, які послуги можемо замовляти, які не можемо. Тому якщо прагматично, то ми сьогодні технічно не можемо це зробити. Якщо політично, то ми до цього прагнемо, ми до цього рухаємось, ми залучаємо наших амбасадорів, в тому числі тепер вже амбасадорів, які з задоволенням нам допомагають. І є таке бачення, що Славутич повинен історію Чорнобиля продовжувати саме в Славутичі. Тому що сьогодні Чорнобильська зона точно не для туристів. Сьогодні, саме під час війни, вона не може використовуватися як туристична територія. Сьогодні там військові, і ми знаємо, що загарбник цю територію використовував. Її треба захищати. Те, чого ми не очікували. Сьогодні її треба захищати. Зрозуміло, що про туризм мова не йде. Але зберігати історію, зберігати емоцію Чорнобиля – це наш святий обов'язок, Славутича обов'язок. Бо ми є правонаступником, по суті, правонаступником історії Чорнобиля, історії Прип'яті. Це один із важливих для нас напрямків. Саме для цього ми і проводили акцію про амбасадорів, щоб заявити про те, а що Славутич потребує, куди він рухається далі, чому йому треба амбасадори. Ще одне запитання. Попередження було від тероборони о тому, що активізується ворог і розповсюджуються диверсійно-розвідувальні групи, які наблюдають за об'єктами критичної інфраструктури, вербують агентів і просять людей бути обережними, особливо в комендантську годину і за світомаскуванням наблюдати. Я знаю, що ви теж прокоментували це. Так, не все так спокійно. По-перше, є запит від суспільства, що там на кордоні. Телефонують з Києва, телефонують з інших регіонів. Ви там ближче, розкажіть. Ми пильнуємо за кордоном, ми спостерігаємо за ним. В мене постійний є зв'язок, діалог з військовими. Так, на сьогоднішній день, в цей момент ситуація умовно безпечна, але ворог біля кордону, він недалеко. Він не сконцентрований так, як це було 23 лютого, перед 24-м, але ворог все там. Вони тримають нас в напрузі, щоб війська стояли біля кордонів, щоб ми не могли їх передислокувати на схід, там, де ведуться запеклі бої, а там все дуже непросто. А ми знаємо, що ворог концентрується ще й на західному напрямку, на Волинському напрямку, на кордоні з Білоруссю. А з тією ж самою метою, щоб концентрувати наші війська там, бо ми не можемо оголити свої кордони. Що стосується територіальної оборони, нашої роти охорони, вони також пильнують за територію навколо міста, контактують з безпосередньо регулярною армією, і загроза наявності ДРГ абсолютно реальна. Ми біля кордону. Ми розуміємо, що якщо диверсійні групи будуть заходити в Україну, вони будуть перетинати кордон. Вони не можуть летіти на літаку, бо небо закрите для цивільного використання. А от прикордонна територія, вона найбільш вразлива. Тому і звернення таке. Пильнуйте, будь ласка. Бачите когось незрозумілого. 102, телефон поліції, повідомляйте. Будемо реагувати, будемо відпрацьовувати. Чому важливо світломаскування? Саме світломаскування дає можливість виявляти диверсантів. Коли все темно, коли ми закрили доступ світлу, треба щось використовувати.
людину, яка вночі в темну пору рухається, вона має використовувати якийсь прилад освітлення, і його набагато простіше помітити здалеку, ніж людину, яка пересовується під час комендантської години по освітленню місту. Тому світломаскування зберігаємо, воно важливе. Комендантську годину також зберігаємо, не виходимо з своїх будинків в цей період для того, щоб могли наші військові якісно відпрацювати. Все дуже непросто. Все дуже непросто. Ми на кордоні, і ситуація вкрай напружена, тому що на фронті точаться запеклі бої. Все вирішується на фронті, все вирішується саме там. Тому, будь ласка, з порозумінням до цього ставтесь, зберігайте спокій, зберігайте впевненість, але ваша допомога потрібна сьогодні армії. Запитання до мера: чи планують відмовити в оренді приміщень закладам, які торгують продукцією агресора? Ну, там проводилась фотографія з косметикою з Білорусі. Ми не маємо, на жаль, таких повноважень, щоб заборонити використовувати ті площі, які є муніципальними. Мова йде виключно про муніципальні площі. Тому що якщо це приватна структура, то вони це вирішують. Інша справа, що ми маємо на це реагувати. По-перше, не купувати. Це позиція громадянська. І я вважаю, вона абсолютно справедлива і правильна. І особисто сьогодні обов'язково вивчаю, а де ж вироблена та чи інша продукція. Чи не є вона походженням з країни-агресора. Чи не підтримую я агресора, купуючи. Я розумію, що за це все вже заплатив постачальник. Він вже ці гроші заплатив. Але це позиція громадянська. Це перше. Друге, звідки ця продукція в цьому магазині? Тому тут, знову ж таки, реагуємо через національну поліцію, можливо, через виконком, через місцеву владу. Ми далі повідомляємо відповідні служби і органи, і вони відпрацьовують. У нас був прецедент під час деокупації, коли були білоруські товари в наших магазинах. Відпрацювали, відреагували, поправили, і все стало на свої місця. Тому реагуємо на це, повідомляємо. На жаль, механізму такого простого, виявили, заборонили взагалі використовувати торгівельні площі, ми не можемо. Ну, немає повного. Ми все-таки воюємо сьогодні за демократичні цінності. В демократичному суспільстві верховенство права – одна з ключових інституцій. Саме верховенство права – це те, що повинно бути головним. Тому ми не можемо його порушувати. Але як з цим боротись, я розповів. Всі можливості є. І про електричку дякую, во-первых, усі за те, що вона пішла. 12 тисяч переглядів – це досить багато по нашому репортажу. Але є таке зауваження, що це остаточний графік, чи є якісь переробки будуть. Бо люди не можуть Славутича уїхати в Чернігів після 16-ї години, а робочий день він довше. Ті, хто працюють з Чернігова в Славутичі, справді є питання. Ця електричка на 16.00, вона незручна. Ми працюємо над тим, щоб змістити її туди далі після 18-ї. Так було б зручніше. Єдине, що треба розуміти, що вона підв'язана під електрички, які рухаються далі з Чернігом. Оця, яка на 16, далі Чернігів-Ніжин, якщо я не помиляюсь. І є ті, хто користується нею саме таким маршрутом. Тому тут треба зважувати, скільки таких людей, хто працює в Славутичі. Якщо ми кажемо, наприклад, про освітян, бо в нас є педагоги, які живуть в Чернігові, працюють в Славутичі, то для них це, в принципі, зручно. Вони до 16-ї свою роботу завершують. Якщо ми кажемо про людей, які працюють в звичайній системі господарства чи бізнесу, будь-де, то, зрозуміло, для них це питання залишається актуальним. Ми подали своє бачення, що 16.00 варто перенести на 18.15, 18.20. Чекаємо реакції. Так само продовжуємо боротьбу за Інтерсіті, хоча б не ранішній, хоча б той, який приходив в день до Чернігова, доїжджав до Славутича назад. Важко з цим. Це наше бажання, це більше політичне бажання. Я розумію, що прагматика каже про те, що дайте пасажиропоток. Якщо буде їздити 10 або навіть 20 славутичан щодня цим потягом, це не є виправдовуванням його руху до Славутича. Тому ми повинні дати пасажиропоток, а для цього повинна бути активна економічна діяльність. Тому в цей етап, як компроміс, я абсолютно допускаю
зручний графік електричок для того, щоб ми приїхали до Чернігова, зачекали невеликий проміжок часу, сіли в комфортний потяг і доїхали до Києва, а далі по всій Україні або залишились в столиці вирішувати свої питання чи повернулись додому, якщо ви з Києва. Тому працюємо над графіком. Він не є остаточним, він достатньо гнучкий, але в межах того, що може зробити Укрзалізниця з урахуванням руху потягів в інших напрямках, які підв'язані під нашу електричку. І наостаннє про печальне. А ви дивились матч з Уельсом? Я б не казав, що це так печально. Зрозуміло, що нам хотілося цієї мрії, нам хотілося Катар 2022. У нас, скоріш за все, є емоційні претензії, чи було пенальті, чи не було. Да. Прикрий гол від нашого лідера в свої ворота. Ми навіть такий неприємний жарт тепер кажемо. Ярмоленко забив, Україна програла. Ну, так в житті буває, бо це футбол. Сьогодні Ірландія, Ліга націй, життя продовжується. Я хочу подякувати нашій збірній, бо те, що вони самовіддано боролись, це точно. Бо ми вже забули про Шотландію, де вони були просто справжніми левами. І не забувайте, що менше тижня пройшло на відпочинок, а вони не мали більшість ігрової практики протягом. А другий матч сезону. Завжди тяжко проводити. Завжди тяжко. Емоційно тяжко після перемоги. І фізично тяжко. Уельс готувався до матчу, а ми грали з шотландцями на перемогу, нам треба було вигравати. Тому тут жодних претензій до збірної немає. Збірної велика подяка всім, хто це все організовує. Для нас важливі ці перемоги. Але найважливіша перемога повинна бути на фронті, і хай ця поразка буде в кошик великої перемоги. Да? Ну, десь треба програвати. Краще ми програємо в футболі. Хоча прикро, хотілося б побачити Катар, побачимо, але там не буде наших. Як дій, наші там грають, і перспектива в групі була б непогана. На жаль, сьогодні ситуація саме така, але це не означає, що Україна від цього програла. Ми програли всього-навсього в футбольному матчі. Ми точно не програли в емоціях, ми точно не програли в спорті. По грі ми не програли. Хлопці великі молодці. Справді, перед Шотландією від них цього ніхто не очікував. Після Шотландії в нас було дуже багато, як завжди, як в політиці буває, багато очікувань. Ми кажемо, дивіться, класно ж, 3-1, 3-1, стільки моментів, особливо при 2-0, суперник дає тобі створювати ці моменти, бо він ризикує. А коли ти перший пропускаєш, все дуже важко. Це найважче. Тому не коментую рішення арбітрів, бо воно вже прийнято. Це вже історія. Хлопцям дякую і вболіваємо за нашу збірну далі. І, до речі, у нас на цих вихідних буде теж футбольний турнір. Трошки прорекламую його з вашого дозволу. Здається, в позаминулому році я організовував Кубок Мера, фактично це його продовження, але вже тут спортивний клуб «Атом» взяв на себе цю ініціативу. Благодійний турнір, кошти підуть на Збройні Сили України. Я дякую організаторам, дякую хлопцям і закликаю всіх долучитись. Це ж класно пограти в футбол, навіть в цей період, важкий період воєнного стану, коли точаться бої, коли наші хлопці захищають нашу країну, треба отримати цю емоцію. Створюйте свою дворову команду, фактично це дворовий футбол. Приходьте, приймайте участь і таким чином також допомагайте Збройним силам України. Бо тільки в них віра і вони головні. Ще раз кажу, за особистий внесок в розвиток міста Збройним силам України в цьому році. Дякую, Юрій Кирилович. Напам'ятаю, 11-та година почнеться турнір, а як він продовжиться, майже всю суботу буде. Дякую вам за відповіді, а до словочан чекаємо ваших запитань і буде наступна передача «Запитаю мера». До побачення. До побачення. Дякую всім. Все буде Україна. Україна обов'язково переможе.